А Ізраїль відкликає своїх послів з Норвегії та Ірландії для термінових консультацій. Обидві країни вирішили визнати незалежність Палестини. Оприлюднити свою позицію невдовзі має і Іспанія. Ще швидше розкручується спіраль довкола ймовірної видачі ордеру на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху та міністра оборони Йоава Галанта. Із відповідним запитом виступив прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хам. І одразу наразився на рішучий спротив та ризик персональних санкцій. Тему продовжить Анна Басова. Ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху та міністра оборони Йоава Галанта прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан запросив 20 травня. Обох вважає винними у воєнних злочинах у секторі Гази. Вони мають кримінальну відповідальність за міжнародні злочини, скоєні на території держави Палестина принаймні з 8 жовтня 2023 року. А саме, використання голоду як методу війни, навмисне заподіяння страждань цивільному населенню, жорстоке поводження, напади на мирних жителів. Разом із ним волію позбавити волі 3 бойовиків Хамасу за ймовірну участь у нападах 7 жовтня. Воєнні злочини проти людства. Рішенням прокурора незадоволені обидві сторони. Вони зрівняли жертву і ката. Ми маємо право захищати свою батьківщину. Як може бути, що ті, хто чинить опір і закликає до звільнення окупованих земель, стають злочинцями, а злочинці – захисниками? Образою історичного масштабу назвав замах на свою свободу прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Каже, шокований тим, що за 80 років після Холокосту світ знову охоплений антисемітськими настроями. Утім, додає, жодні ордери не змінять його намірів винищити тероризм. Тим паче, що під юрисдикцію МКС Ізраїль не підпадає. Ми очікуємо, що лідери вільного світу рішуче виступатимуть проти обурливого нападу МКС на невід'ємне право Ізраїлю на самооборону і застосують усі наявні засоби, щоб зупинити цей небезпечний прецедент. Те, що не терористи, готові довести практично. На цих кадрах видно, поруч із засідкою ходить дитина. Ліквідувати злочинця армія оборони Ізраїлю наважується лише після того, як хлопчик відійшов. Атаку різних містах Гази відзначали Рамадан, стверджують тамтешні журналісти. Наголошують, показане аж ніяк не збігається з тим, у чому винуватять Ізраїль – штучному голоді для палестинців. Не вважає події в Газі геноцидами президент США Джо Байден. Більшість американського політикуму від обох партій заявою Каріма Хана обурена. Саме одностайність конгресменів – вагомий чинник, вважає міжнародний оглядач Ігор Рейтерович. Республіканці виступили однозначно на боці Ізраїля. І Блінкен сказав, що вони готові працювати над двопартійною підтримкою взагалі. Бо це дуже серйозний момент. Це показує, що і демократи, в принципі, таку ж позицію займають. А в Білому домі вкотре наголосили – Ізраїль напризволяще не покинуть. Ми відхиляємо заявку МКС щодо ордерів на арешт ізраїльських лідерів. Щоб вони не означали, знаку рівності між Ізраїлем і Хамасом немає. Моя відданість безпеці єврейського народу та його право на існування – залізна. Проти ордерів на арешт і зрівняння у злочинах ізраїльських лідерів і терористів виступили глави британського та австрійського урядів – Ріші Сунак і Карл Негамер. Неприпустимим зрівнювати Нетаньяху з Хамасом вважає і польський прем'єр Дональд Туск. Натомість Євросоюз у своїх твердженнях обережний, мовляв, Міжнародний кримінальний суд – незалежна організація, покликана розслідувати найсерйозніші злочини під егідою міжнародного права. Я не можу нічого зробити, окрім як взяти до відома їхні рішення. Зазвичай ми не сперечаємося з судом, хоча і здається дещо незручним той факт, що на рівні з терористами згадується лідер демократичної держави. Серед тих, на кого вже є ордер МКС – екс-лідер Уганди Джозеф Коні. Йому закидають вбивства, примусові шлюби, вербування в солдати дітей. Загалом 36 пунктів. 2009-го у геноциді звинуватили тодішнього суданського президента Омара Аль-Башира. 2 роками пізніше МКС дозволив арештувати лівійського диктатора Муамара Каддафі. Торік у березні військовим злочинцем оголосили російського диктатора Путіна за незаконну депортацію українських дітей. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».